такий, це напівурочиста, напів наша така робоча нарада. Ось ми хочемо перш за все привітати наших спортсменів, які не те, що відстояли честь Полтавської області, а ми знаємо за результатами, за медальним заліком, ми на першому місці в Україні, а й всю, мовно кажучи, нашу Україну представили дуже гідно. Честь вам, хвала вам, дійсно, бо ті умови, в яких ви зараз знаходитесь, власне кажучи, і на тренуваннях, зборах, звичайно, що ми маємо працювати над тим, щоб їх, власне кажучи, м'яко кажучи, тобто розвивати і значно покращити.